Здравствуйте. У вас в квартирах тепло? Тепло, но у меня, например, в ванной до сих пор не тепло. Тож, у сусідів вже тепло. А у Ольги Опанасівни і у ванні, і в інших кімнатах плюс 17. Жінка хворіє, бо замерзає у власній квартирі. Температура я, 4 дня з температурою. В халаті сплю, під двома одіялами. Дітей нагріваємо бутилки, і з бутилками з теплою водою спить. Віталій Малицький, озброєний інфрачервоним температурним датчиком, пересвідчився. Проблема є. Да, холодно, звісно, в квартирі. Холодно, сьогодні це ось потепліло. О 14 градусів було, зараз чуть-чуть підвисило. 14-15 градусів було. Ну, температура батареї у вас 17 градусів зараз. Ну, і тут ось 17. Тобто і на градусники 17. Ну, от 17 градусів – це температура батареї і температура в кімнаті. Одразу ж телефонує директору керуючої компанії «Добробит» Андрію Пазинічу. Находимся на Шевченка 19/3 в квартирі 27. Холодно у них. Неоднократно дзвонили к вам на диспетчерскую, сказали, що бригада вийшла. Так, да, я знаю про та ситуацію. Віталій Малецький вимагає, щоб «Добробит» вислав на місце бригаду слюсарів. А віцемер вирушає ще за однією проблемною адресою. На Приходька 34/5 тепло до будинку підвели, а до квартир воно не потрапило. Як вони його запускали, я не знаю. От вони вже п'ятницю або четвер розбирали. Я говорю, три причини. Или же воздух в системі. Вторая причина – подцепло подогнало грязь при запуску. І третя причина – входна задвижка, може бути, упали щоки. Тому що там шарові екрани, там нічого не може. Ну, от таке діло. А приїжджала аварійна бригада, смотрела вот по вашому вызову? Сьогодні вони теж були. Неділю тому були. І в четвер или в п'ятницю були. Говорять, сапло розбирали, смотрели. Сказали, чисто. Щоб пересвідчитися, чи дійсно слюсарі виконували пусконалагоджувальні роботи, Віталій Малицький спускається до підвалу. Віктор Павлович тривалий час працював у котельні, тож на цьому знається. Обратка холодна. Ну, 28,5. Ну, а подача гарячая. Да, подача руку даже тяжело держать. Ну, здесь 50. Вот они говорят, что они разбирали сопло. Ну, разбирали, видно, вот видите, ржавчина, текла вода, да, то есть и резьба. И тут, что болты крутились, он даже один даже не закрутили. Слюсарі робити то робили, втім причини, чому у квартирах тепла немає, не з'ясували. Вже вдруге за годину Малецький телефонує очільнику «Добробиту». На Приходька 34/5, ну тоже ситуация похожая, теплоноситель подан, а в доме, скорее всего, завоздушено. Четырехэтажка, там, наверное, тоже надо спустить воздух. Тож, доручає терміново розібратися, чому бригада не довела справу до кінця, та врешті допомогти мешканцям. І поки віцемер повертався з Крюкова, дізнаємося. На вимогу Малецького аварійка на чолі з директором Пазинічем приїхала за попередньою адресою на Шевченка. Здесь обращение было с 12 числа, они звонили, говорят, что тепло дали, немножко в некоторых квартирах тепло, а два стояка или три полностью холодные. То там завоздушенность, да, скорее всего? Завоздушенность, развоздушивают. Вже на горище слюсарі займалися стравлюванням повітря з мережі теплопостачання. Завоздушенность, да, таки? Да. Греется, да? Прогрелось? Уже типа должно быть тепло. А ну, сейчас снимем показатели температурные. Да, пробовать не надо. Тут достаточно. Вот так вот немецкая штука показывает, что 29. А тут 33 уже. Дойдет, дойдет, да. В двух метрах. Ну, уж покажешь, пока трубу прогреет. 40 уже. Ну все, пошла. Пошло тепло, видите. Мы с вами пустили сегодня еще один дом. Процесс пішов. І мешканці це одразу відчули. Потеплело у вас? Воно в курсі. Потеплело, да? Ну, зараз спуститься тепло ще вниз. Немножко. Да, буде теплее. Тож, пуск тепла триває. Але кожну справу важливо доводити до логічного завершення. Деякі будинки отримали теплоносії, але системи завоздушені, системи старі, зношені. І пустити тепло вчасно і якісно не виходить. Сьогодні ми знову працювали в тісному контакті з працівниками управляючої компанії, з слюсарями, з керівником компанії. Обійшли кілька
підвалів, кілька горищ, побачили стан цих комунікацій. Дійсно, треба на кожному будинку відпрацьовувати до кінця, тому що звернення громадян надходять, їх треба швидко узагальнювати, аналізувати, висилати аварійну бригаду і швидко усувати цю проблему, тому що вона сама собою не зникне. Саме тепло в квартирах не з'явиться, тому управляючі компанії мають працювати в посиленому режимі, продовжувати до того часу, поки в усіх оселях кременчужан не буде тепло.